Відсьогодні у Староконстантинові у районній бібліотеці діятиме Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї та допомогти у реалізації цих ідей в Староконстантинові і в Староконстантинському районі. На відкриття центру прийшли 50 чоловік. 40 з них – молоді люди віком до 20 років. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проекти і найкраще їх реалізовує. Начальник відділу культури Староконстантинівської РДА Анжеліка Дмитрашко вважає, що молодь – та рушійна сила, котра дозволяє розвиватися суспільству. Культура Староконстантинівщини потребує активного розвитку і великих змін. І вони, мабуть, вже розпочинають свою дію, і ми долучаємо молодь, долучаємо представників влади, бізнесу до активної участі. Діалог, який має бути перетворений в суттєву реальність. Активіст Анна Хохлова переконана, подібні проекти необхідно втілювати у життя у невеликих містечках. У нас є потреба в місті, у нас є молодь, яку треба розвивати, громада, яку треба розвивати. Зараз якраз умови такі для розвитку в світі, в Україні, коли розвиток йде не за великими підприємствами, а саме до людей вертається все. Можливість працювати віддалено створює умови для того, щоб люди залишалися в своїх містах. Саме в Староконстантинові ми робимо агенцію змін для того, щоб розвивати наших людей. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.